Руслан Ковальчук відпрацьовує боксерську техніку. Хлопець готується до змагань зі змішаних єдиноборств «Буковель Open Cup», які відбудуться у березні. Руслану 19, він кандидат у майстри спорту з боксу. Каже, до 5 років ходив на плавання, потім перейшов на бокс. Торік у вересні почав займатися змішаними єдиноборствами. Звичайно, вийшло. Здесь знайомі займаються, просто позвали, так ради інтересу вирішив спробувати і все затягнуло. Навчається Руслан у Вінницькому медуніверситеті на дантиста. Вранці ходить на заняття, ввечері на тренування. Жартує, без шолома не боксує, береже зуби. Щоб виступати на хорошому рівні, потрібно займатися кожен день, по 2 рази мінімум. А це тяжело совмещати з учебою медицинською. На фінал змагань «Буковель Open Cup» Руслан потрапив після перемоги у півфіналі, який відбувся 18 січня. Змагання міжнародні, каже Ковальчук, окрім нього участь брали 20 бійців. Додає, у півфіналі змагався з чемпіоном світу українцем Ігорем Шмиголем та 32-річним швейцарцем Мішелем Лукасом. Це вже помітно і падає Шмиголь. Первый бой я выиграл единогласным решением судьи, второй бой уже за очками, раздельным решением. Первый бой мы бились 2 раунда по 3 минуты, а финальный поединок уже 3 раунда по 3 минуты. По правилам, в принципе, все разрешено, кроме стандартных. Это удар по паху запрещен, удар локтями, удар коленями. Тренує Руслана боксер Дмитро Туз. Каже, до чемпіонату в Буковелі готувалися понад 4 місяці. Додає, результатом Руслана задоволений. Боксерська техніка у нього просто надзвичайно хороша, тому з цим у нього проблем немає. Для змішаних єдиноборств цього мало, тому ми почали вчити ноги і боротьбу. З самого початку я знав суперника першого Руслана. Це вже такий психологічний момент, коли я йому не сказав, хто його суперник і які в нього досягнення. Ну, я знав, що це чемпіон світу, буде важкувато. І це зіграло нам на руку. Руслан не знав, і він просто вийшов і зробив свою справу. На фіналі турніру у березні Руслан Ковальчук звання чемпіона виборюватиме у ваговій категорії 70 кілограмів. З ким боксуватиме, поки невідомо. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.